Я вітаю, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про новий мурал, який з'явився у Кривому Розі на базі Криворізької гімназії номер 125. Тому наступні 10-15 хвилин нашого етеру ми проведемо з автором муралу Віталієм Бигич. Пане, радий вітати вас. Давайте почнемо з такого запитання. Хто виступив ініціатором цього проєкту? Почалося все з дзвінка директора школи, гімназії вже. Ми давно знайомі. Я деякий час навчався в цій школі, з 6 по 10 клас. От, вона тоді була завучем, вона мене знала, вона слідкувала в соцмережах за моїми роботами, за творчістю, по яких школах я малюю. От, і коли з'явилися перші дошки меморіальні загинувших хлопців, хто закінчив всю школу випускників, то вона мені позвонила і запитала, чи можна щось зробити, щось туди зробити. Гарне, патріотичне, щоб воно ж не сіра стіна була. Тобто якось так. А як ви обрали теми і образи для мурала? Ну, то зрозуміло, що хлопці загинули на війні за Україну, за Кривий Ріг. От, воно зразу прийшло, що треба прапор, треба види нашого міста, от, степ, поля, Кривий Ріг. Тобто, ну і запропонував зразу ж їй намалювати Україну в вигляді української жінки, яка молиться за загинувших, і за живих, і за всю Україну. Так, день поміркував, запропонував все, ми вирішили, малюємо. Так, а які етапи роботи над муралом були найтяжчими? Найтяжчі? Ну, найтяжче було обличчя жінки України, тому що там плитка, там шви. Дуже багато цих от випуклостей, дірочок, ото саме фарбою забувати. От. І небо. Небо було на драбині, малювалось. От, невеличка палітра в руках, от, жарище. От, тобто півгодини малюєш, потім ноги затікають, треба злазити. То було. Тобто це такі трошки найтяжчі. Воно таке фізично наверху, да, незручно. От, і незручно, не рівна поверхня. Так. А як довго тривала підготовка перед початком роботи? Ну, я працював в іншому місці. От, тобто підготовки ніякої не було. Я тільки там закінчив, всі дзвонився з директорисою, от, і все, заніс речі, і погнали. І пішла робота. Так, там не було такої підготовки, я не люблю розтягувати. А скільки часу знадобилось для завершення муралу? Дивіться, починалося це на початку літа, потім в мене були свої справи, я з перервою. Продовж літа, так, неділю працюю, потім десь там 2-3 неділі мене немає, я там по своїх справах. От, і зараз вже закінчується десь ось 1,5-2 неділі, як я з'явився, доробити. От, так як сумірувати оце по годинам, по дням, от, десь приблизно неділі 4 в общій сложності. Тобто загалом десь в районі місяця. Місяця, так воно. Бо це не мурал, як ото поняття, все зараз мурали говорять, а в мене більш фреска. Тобто справжня картина, так як я малюю всередині приміщень, ну, де на своїх замовлених кругом я так. Точно так же ж я малюю ззовні на фасадах будівлі. Це не мурал, а фреска. А чим відрізняються мурали від фрески? Якщо ну, фреска – картина. Притом я вимальовую все до маленьких деталей, щоб ну, люди зблизька дивитися можуть. Там же ще рядом з входом в школу, тобто люди виходять зі школи, і це ж не так, як десь далеко на будівлі. Так ви їх бачите здалеку, і воно там гарно дивиться. А тут люди прямо притиквано, зовсім рядом стіна. Приходять, читають, що за хлопці, хто їх там пізнає, тобто і зразу всю картину дивляться. Тобто кожна деталь? Так, вона... треба кожним маленькими пензлями, олійними фарбами художніми, все, як робиться картина. Тобто більше кропіткіша така робота, ну, ніж... Це розпис, розпис стіни, ті самі розпис стіни. Так, чудово. Чи змінились якісь аспекти проєкту в процесі роботи над ним? Добавилось трохи міста, бо спочатку розглядали версію тільки першу стінку. От. Але українка нас не, туди не поміщалася ніяк. І ми частину бокової стіни
я туди зробив українку, але на задньому фоні я додав багато міста Кривий Ріг, саме щоб хлопці Криворізькі, Зарічинські. Тобто воно так. А в ході роботи в мене звичка така, я працюю, весь час щось додаю. Тобто щось мені там не вистачає, мені туди щось треба додати, ту дорогу, щоб поляти розділити, там теж додавалось. Воно так в ході процесу мене додається весь час на всіх роботах. Так. Які проблеми і виклики ви зустрічали під час роботи? Страшна спека. Спека неможлива. Тобто приходилося не з самого ранку йти, бо сонце якраз на цю стіну, а приходить на 10. Я гублю час свій. Якби з 8 ранку я більше зробив би. Тобто чекаєш, поки воно трошки зайде, але все одно ж, яке літо було. Жарко. Тобто, окрім спеки, так, ніяких так, більше ніяких. Труднощів не виникало? Так, все було. Але не зважаючи на що, проєкт готовий і от сьогодні він якраз і завершився, наскільки я розумію. Ні, я до неділі. Включно до 1 вересня, включно буду виводити. Там залишилось ще два поля. Соняшники і пшеничне поле. Поле буде пшеничне із волошками, з маками, ну все як треба. Тобто завершення вниз, буде? Залишився вниз, буде в неділю. 1 вересня? До вечора, так, да, я його, бо перший дзвоник уже понеділок, і воно вже все буде готове. Так, пане Віталій, а яке значення для вас має цей проєкт особисто, так? І що ви сподіваєтесь передати для громадськості через свою роботу? Ну, зараз видно, люди підходять, кладуть квіти, всі знають, що там герої. На стіні і діти, що навчаються, батьки з ними підходять, вони роз'яснюють, що ці хлопці, дяді, вони загинули за наше місто, за нашу державу, за нашу свободу, волю. І роз'яснюють, оце прапор, це наш український, маленькі дітки, там першокласники, там такі, що поменше навіть підводять. То надія на те, що всі учні будуть зразу знати, що от Україна, оце наш Кривий Ріг, оце хлопці, які їх зробили вільними, захистили їх від агресора. Тому-то воно і воно більш привикає дітям, воно цікавіше. Так просто були ті дошки, ну, почитав хтось там і все. А тут підходять, роздивляються картину і на хлопців. І згадують. Так. Чи чули ви вже відгуки від людей про свою роботу, так? І якщо так, то якими вони були? Файними. Всім, як то кажуть, подобається ідея, і всі фотографують. Багато людей просто вже приходять,